В окупованому Криму не припиняються обшуки. Як повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Шубаров, російські силовики заблокували вулицю в одному з селищ Білогірського району. У кого саме проводять обшук, наразі невідомо. Як невідомо офіційні причини силової операції. Нагадаю, після окупації півострова Росія почала масові переслідування кримських татар, журналістів та активістів. Зокрема, напередодні залізничний суд Сімферополя засудив 76-річного активіста Сервера Караметова до 10 діб арешту за непокору співробітникам поліції. Чоловік вийшов із одиночним пікетом до Верховного суду Криму із плакатом «Путін, наші діти не терористи».